Дивіться, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на 2+2. Більше 2000 солдатів поклала російська окупаційна армія, аби телевізори у Федерації закричали про так зване захоплення Вугледару. Сили і засоби у ворога закінчуються. Тим часом українські захисники відбили ворога зі своєї позиції біля Селидового на Покровському напрямку і продовжують тримати оборони. Російські окупанти мріють взяти Покровськ в котел. Це стратегічна ціль російського командування. Ще важлива ділянка фронту – це Курщина. Там так само точаться запеклі бої. Росіяни намагаються вибити сили оборони України із займаних позицій. Детальніше про те, що відбувається на фронті, знає наш колумніст Федір Шеленко. Федір. Федю, привіт. Вітаю. Вітаємо тебе. Вітаю. Дякую, вітаю, що долучаєшся до нас. Слухай, дякую, зараз в інформаційному просторі багато різноманітної інформації. Вона суперечлива інформація місцями і доволі часто. Тому скажи, будь ласка, де зараз найгарячіше, що тобі відомо? А ще запитаю у тебе, після знищення, захоплення Вугледару, де саме зараз окупанти свій тиск зосередили? Ну, якби загалом, головна ціль в окупантів не змінилась. Це захоплення адміністративних кордонів усіх українських областей, в які вони вже зайшли. І хочу додати, що окрім найгарячіших напрямків і загалом реальної обстановки на фронті, у моєму наступному матеріалі. Слідом за захопленням Вугледару, загарбники посилили тиск на багатьох ділянках фронту. Українські військові повідомляють про серйозну активізацію великих сил ворога на Курщині. На Курській області дуже складно, пацанам. Кинула туди купу резервів. Крім Курщини, як повідомляє Миколаївський Ваньок, росіяни пішли в наступ і на південному, Бердянському напрямку. Недобрий ранок. Як і писав 10 днів тому, швайні хунди позавчора поперлися вперед на Бердянському напрямку. Не без проблем, але мали частковий успіх. Закріплюються в лісосмугах у районі Левадного та здійснюють підготовку до подальших дій. І все ж найгарячішим місцем залишається схід. Величезні втрати росіян у боях за Вугледар не змусили відмовитись російське командування від продовження надважких штурмових дій одразу на декількох напрямках українського Донбасу. Протягом минулої доби зафіксовано 161 бойове зіткнення. Найактивніше ворог наступав на Курахівському напрямку. За уточненою інформацією, завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 53 авіаудари, скинувши 92 каби. Саме Курахівсько-Покровський напрямок експерти називають найбільш пріоритетним росіян. На цій ділянці фронту в окупантів встановлені дедлайни з перечнем українських міст, які загарбники мають захопити до кінця 2024 року. В них є чотири основні дедлайни, чотири основні задачі. Саме на Покровсько-Курахівському напрямку до кінця року захопити Курахове, до кінця року захопити Покровськ, турецьку агломерацію, а також чиї часів я. Але у мене є серйозні сумніви, що їм вистачить того потенціалу, який в них є, сил та засобів, для того, щоб виконати усі ці чотири задачі до кінця року. Попри холод і загалом важкі погодні умови, що настануть вже найближчими тижнями, досвід осені-зими 2022-23 і 2023-24 вказує на те, що погода, дощі і сніг не зупиняють російські м'ясні штурми. Вони не зупинялись, коли саме в жовтні 23-го почали наступ на Авдіївку. Тобто погодні умови їх не гальмують, саме їх командування, щоб віддавати відповідні задачі. Звісно ж, їм буде набагато складніше воювати, але це все ж таки орда. Їм буде сказано наступати, вони і будуть наступати. Водночас з тим, не дивлячись на усю важкість боїв і суттєву перевагу росіян в артилерії і важкій техніці, українські захисники сточують російську армію. Так, за даними британської розвідки, втрати армії РФ у вересні цього року досягли рекордного рівня з початку війни. Аналітики, спираючись на дані Генерального штабу ЗСУ, зазначають, що середньодобовий показник втрат упродовж вересня становив 1271 особу на день, тоді як попередній рекорд був зафіксований у травні – 1262 особи на день. З початку повномасштабної війни проти України російська армія, ймовірно, втратила понад 648 тисяч військових, вважають у розвідці Британії. Ми зараз перебуваємо в величезному потоці інформації, яка безперервно надходить. І виокремити щось от конкретне там
дуже важко зараз. Ну, просто пересічному громадянину, людині, яка споживає цю інформацію. Тобто, якщо намагатись все це охопити, то може луснути голова, грубо кажучи. На місцях я впевнений, що ситуація абсолютно інакше має вигляд. Людям, які відповідають за певні напрямки, звичайно, зрозуміліше, що там відбувається. І я думаю, що треба враховувати величезну кількість чинників просто так, для так. того, щоб цю інформацію або цю ситуацію ну, більш реалістично або більш об'єктивно розуміти. Величезну кількість чинників. Так, так. І один з таких чинників, ось як про який ти кажеш, це той факт, що українській обороні на Сході допомагає операція ЗСУ на Скурщині. Адже, згідно заяви головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, РФ перекинула близько 50 тисяч військових з інших напрямків на Курщину. Про позитивні наслідки курської операції ЗСУ для України мені також розповів командир 153-ї ОМБР Назарій Кішак. Він якраз перебуває на Сумщині. Дуже багато я бачу деструктиву і там незрозумілих обговорень було про Курський напрямок, але все ж таки Курський напрямок дав своє плоди. Ми побачили, що це такий безпековий, можна сказати, безпекова зона для Сумщини. Не ядерна держава поставила на коліна ядерну державу. І в нас все вийшло, і де не тільки Курський напрямок, це ще будуть сюрпризи для Московії, для противника. Слухай, ну заінтригував про сюрпризи для Московії, так? Федю, але скажи, що дає зараз росіянам можливість створювати цей тиск? Ну, якби ось читаючи багато різноманітних статей, ЗМІ, експертів і, в принципі, діючих військових, я можу сказати, що одна з ключових проблем – це перевага росіян у живій силі. Ми бачили, як противник зайшов через Південно-Донбаську шахту номер 1. Це Вугледарський напрямок. Чому він прийшов? Тому що у нас зараз не вистачає людського ресурсу. Друга проблема, про яку у тому числі пише айдарівець Станіслав Осман-Бунятов, полягає в тому, що за умови переваги РФ у артилерії Україна робить серйозну ставку на FPV, які в осінньо-зимову негоду, дощі, сніг та холод стають набагато менш ефективнішими. БПЛА, далекі крила теж, це впливає на дальню розвідку. Звичайно, що ми зараз шукаємо вихід, як... Ну, є розробники, які вже працюють над цим, але це час. А час у нас його практично немає. А паралельно з негодою, що б'є по FPV-шкам, колеги з The Washington Post пишуть про поширення серед російських військових нелегальних терміналів Starlink, які суттєво допомагають росіянам у координації, комунікації та зв'язку. На території української держави вони працюють і повністю користуються. Тому що всі ми знаємо, що Ілон Маск зараз зробив такі речі, які не дозволяють Старлінку працювати на території Росії, але на території окупованої України вони працюють. Федю, дякуємо тобі за інформацію. Дійсно, зібрав чимало даних. Картинка вимальовується поступово. В будь-якому разі знаємо, що маєш готувати ще додаткові матеріали, тому дякуємо тобі, відпускаємо. А ми продовжимо обговорювати цю тему з нашим гостем. Федір Шиленко долучався до нас. Дякуємо тобі дуже.